Вікторія. Друзі, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. І зараз ми поговоримо про головну подію міжнародного масштабу. Це звернення президента Байдена, який подав до Конгресу терміновий бюджетний запит задля підтримки критично важливих партнерів Америки, зокрема Ізраїлю та України. Про це він повідомив у зверненні до американських громадян із Білого дому. Я проситиму Конгрес зробити так, щоб ми могли надалі безперервно надсилати Україні зброю, необхідну їм для оборони своєї країни. Щоб Україна могла зупинити путінське насильство. І вони мають успіх. Коли Путін скоїв вторгнення до України, він думав, що захопить Київ та решту країни за кілька днів. Минуло більше року. Путін програв. І буде програвати далі. Київ вистояв завдяки хоробрості українців. Навіть більш ніж надихаючо вийшла промова президента Сполучених Штатів. Зокрема, говорити про неї будемо сьогодні з Валентином Гладких, політологом, який долучився до нас у студії. Вітаємо, тут багато насправді що є розібрати. Моє вітання. В першу чергу про паралелі, до яких так часто апелював президент США між Хамасом і Путіним. Кілька разів це повторив президент. Чи можемо сказати взагалі, що оця промова через такі порівняння може стати певною новою відправною точкою у відносинах між Сполученими Штатами, Росією і Україною між ними? Я би хотів почати з того, що насправді нинішня українська влада, зокрема і президент України Зеленський, доклали чималих зусиль для того, щоб переконати світове співтовариство у тому, що нинішній політичний режим в Росії є терористичним за своєю природою. І що цей режим, я маю на увазі путінський, він становить загрозу не лише для існування України, що він становить загрозу для існування в принципі цивілізованого світу. І в цьому аспекті він насправді мало чим відрізняється від Хамасу, Хезболи, Аль-Каїди, Ісламської держави, якщо ми говоримо про ці всі терористичні груповання, і, на превеликий жаль, окремих ще держав, зокрема того ж самого Ірану або Північної Кореї. Тому що ці держави і ці організації, вони абсолютно відкрито, не приховуючи, заявляють про своє небажання миритися з наявним світовим порядком політичним. І що вони хочуть його зруйнувати. І більше того, і так само, як ці держави і організації, так само і путінський режим в Росії використовує, вдається до відверто терористичних методів для того, щоб досягати своїх політичних цілей. Тому ця паралель, вона насправді не є надуманою і вона не є винятково елементом пропаганди. Вона є просто тверезою оцінкою того, що сьогодні відбувається в світі. І президент Сполучених Штатів Америки, як президент держави, яка є глобальним лідером, яка є одним з наріжних каменів нинішнього світового порядку, не бенефіціарів, я повторюся. Тобто не Сполучені Штати Америки виграли найбільше від нинішнього світового порядку, а й мільярди людей, які завдяки цьому порядку вийшли зі злидні, вийшли з абсолютно дикунського небезпечного існування. Переважно це стосується країн третього світу, якби це не було парадоксально. І треба усвідомлювати, що Китай став нинішнім Китаєм саме завдяки цьому світовому порядку. Завдяки глобалізації, міжнародному розподілу праці, міжнародній торгівлі, кооперації, складній фінансовій системі. Тому дуже дивно, що досі є держави, які не хочуть усвідомити, що їхня безпека значною мірою також залежить від того, чим завершиться війна в Україні і чим завершиться для Хамасу і подібних терористичних угруповувань отакі відверто деструктивні дії. Тобто за цими діями немає ніякого конструктиву. Що хотів досягнути Хамас? Просте питання. Просто знищити якомога більше ізраїльтян? Вони до слова заявили, що їхні цілі досягнуті. Тут теж цікаво. Все окей, тоді питань нема. Тобто давайте тоді подивимося, яких цілей вони досягнули. Це так само, до речі, як і цілі так званої спеціальної воєнної операції. Росіяни їх вже впродовж майже 2 років безкінечно коригують. Да, тобто, і постійно у них все йде по плану. Тобто по плану було затоплено крейсер «Москва», по плану було знищено Службою безпеки України ці 2 «Тріумфи», по плану було Збройними силами України знищено вже, сотні тисяч російських вояків, тисячі одиниць техніки. По плану було зруйновано Кримський
Кримський міст, да, вони там його вже втомилися, мабуть, відбудовувати. По плану вони забрали свій флот з Криму, Севастополя до Новоросійську, знову ж таки, через ті самі атаки дронами, які ми спостерігали останнім часом, ці Сі-Бейбі так звані. Ну, все йде за планом, ну, так само і у Хамасу, все йде по плану. А план дуже простий. Продукувати морок, нагнітати цей морок, нагнітати нестабільність. Ну і показувати, що а от ми будемо поводити себе так, як ми хочемо себе поводити, ви нам не зможете жодним чином протидіяти. Вони помиляються. І промова Байдена чітко дала зрозуміти, що Сполучені Штати Америки, як лідер, я повторюся, глобальний, чітко усвідомлює всі ті загрози, які сьогодні стоять, ну, перед людством, а зокрема і перед Штатами. Ну, є таке поняття глобальні проблеми людства. Що таке глобальні проблеми людства? Це ті проблеми, які стосуються всіх, не окремої держави, не окремого етносу, не окремої регіону. Вони стосуються всього людства, як планетарної цивілізації. І другий аспект – це те, що вони не можуть бути вирішені лише зусиллям окремої держави або окремої нації. Тому, да, це глобальна проблема. Протидія глобальному тероризму, протидія отаким от моделям поведінки, які демонструє Росія. Ми про це будемо говорити далі, ще більш детально. Просто глобальна необхідність. Давайте долучимо ще одного гостя. Зараз почуємо ще Богдана Ференса, експерта з міжнародних питань. Він долучається до нашого ефіру. Пане Богдане, у своїй промові президент Байден провів пряму паралель між терористами з Хамас і російським диктатором Путіним. Чи можемо ми говорити про те, що Сполучені Штати наближаються до того, аби визнати Росію державою-спонсором тероризму, чого вони не зробили досі? Ну, я думаю, що певна етапність, яка наступає, дійсно ерозія того світового порядку, про який ви тільки що обговорювали, вони будуть спонукати як мінімум більше дискусій навколо цього питання всередині політику Сполучених Штатів Америки, тому що там є різні позиції. Нещодавно, до речі, пану Блінкену задавало це питання, на що він відповів, що поки вони обговорюють і не виключають такого рішення в майбутньому. Тому, звісно, для того, щоб кардинально реагувати на ті виклики, на ті серйозні проблеми, які зараз спалахують, так скажемо, досить інтенсивно в різних частинах світу, зокрема і в контексті російсько-української війни, і в контексті нападу Хамаса на Ізраїль, потрібно подекуди інше реагування. І дійсно, в промові Джо Байден про це зазначав. Вона була сфокусована в першу чергу на американців, так, на виборців, але також такі сигнали і посили і глобальному світу про те, що Сполучені Штати хочуть продовжувати в контексті вирішення, да, тих питань, які загрожують взагалі Заходу своїми ліберальними демократичними цінностями. До слова, пане Богдане, знову ж таки про підтримку, яку будуть Сполучені Штати надавати Ізраїлю і Україні. Нещодавно пам'ятаємо, як Джо Байден в одному з інтерв'ю сказав, мовляв, ми як Сполучені Штати наймогутніша нація, яка в принципі існувала в історії людства. І чи ви дійсно вважаєте, він питає в інтерв'юєра, що ми не зможемо надавати допомогу і Україні, і Ізраїлю одночасно. Загалом, так, про ці мільярди, 100 мільярдів, зокрема, і 60 мільярдів, які нібито мають, якщо погодить Конгрес, виділити для України. Наскільки так дійсно довели оцей проект цієї допомоги, довів, що Сполучені Штати не полишать Україну попри конфлікт, попри війну, яка триває в Україні, їхньому безпосередньому партнері у військовій галузі? Ключовий меседж, який був і в промові, взагалі ми неодноразово в ефірах обговорювали, що ця вся допомога, ця вся підтримка, вона в першу чергу в рамках національних безпекових інтересів Сполучених Штатів Америки. І якраз на цьому в цій промові Байден зосередився. Є можливе розуміння в адміністрації Байдена, що ну, не завжди не всі американці достеменно орієнтуються дійсно, куди йдуть видатки, куди сплачуються їхні податки, тобто, да, і перерозподіляються. Тому, власне, і потрібно наголошувати для громадян Сполучених Штатів Америки, що в рамках їхньої доктринальної і безпекової політики підтримка України є одним з ключових наріжних, так, каменів, так скажемо. І однозначно потрібно продовжувати в цьому контексті.
Інше питання, що вибори, так, і електоральні перегони, вони зараз заважають швидкому ухваленню рішень. Це перше. І друге, що після довиборів у демократів немає більшості у Конгресі. І цим користається інколи частина республіканців, які, тобто, да, розуміють, що у цій внутрішньополітичній боротьбі якраз необхідно подекуди також казати своє, наприклад, так або ні щодо тих чи інших питань. Тому будемо сподіватися, що після, по-перше, промови проведених внутрішніх кулуарних і домовленостей, і консультацій, все ж таки рішення буде знайдено для того, щоб проголосувати. І якщо це дійсно буде, а скоріш за все, і Україна, і Ізраїль в одному пакеті, то будемо очікувати на позитив. Пане Валентине, а які шанси, що цей запит Білого Дому до Конгресу перетвориться найближчим часом в якийсь конкретний бюджетний документ, враховуючи, що проблем зараз чимало там з обранням спікера Палати представників, зокрема? Це відтягує допомогу, відтягує процес? Відтягує, але не унеможливлює. І ви спитали про ймовірність, я скажу так, прагне до 100%. Ну, що це питання буде позитивно вирішено. І тут треба ще розуміти, що оце от дорівнювання України до Ізраїлю – це швидше плюс для України. Те, що ми йдемо в спільному пакеті, безумовно, це тому, плюс. Так, тому що в Америці давно вже не треба нікого переконувати у тому, чому Штати підтримують Ізраїль. А Ізраїль є найбільшим реципієнтом американської допомоги. Ну, треба розуміти, що американські платники податків давно, грубо кажучи, змирилися і усвідомлюють, що дійсно Ізраїль треба підтримувати. І тепер, коли в цьому ж логічному ланцюжку з'являється ще й Україна, то це означає, що питання України вкладається в зрозумілу для пересічних американців систему координат. Тобто їм не треба пояснювати, чому саме Україна. Їм говорять, от Ізраїль, от Україна. Вони всі розуміють, що, чому треба підтримувати Ізраїль, тому їм, в принципі, стає зрозуміло, чому треба підтримувати і Україну, якщо Україна опиняється в одному, власне кажучи, смисловому контурі. Тому підтримка все одно буде. І треба ще зважати на один важливий аспект, про який я також неодноразово вже говорив. Для американських платників податків вся ця міжнародна підтримка, яку надає уряд США іншим державам, насправді є мізерною. Себто вона дуже велика є в абсолютних цифрах, вона може там перевищувати навіть бюджети деяких держав окремих. Але в структурі американського бюджету, тобто це в межах, я не знаю, там 1%. Ну, розумієте, що навіть якщо відмовитися від цієї повністю допомоги, навряд чи переспрямувавши ці гроші на там освіту чи охорону здоров'я, можна докорінно змінити ситуацію в цих галузях. Тобто це не є настільки значущим. І крім того, також усвідомлювати треба, що вся ця допомога, вона опосередковано повертається до тих самих платників податків. Бо це за великим рахунком інвестицій в американський військово-промисловий комплекс. Це означає, що будуть створюватися нові робочі місця, місця кваліфікованої робочої сили, що будуть фінансуватися нові розробки в науковій сфері, які можуть бути потім використані на полі бою. Це так само інвестиції в освіту, це так само інвестиції в науку, це так само інвестиції в ливарство, грубо кажучи, в металургію, в хімію, нафтохімію. Тобто і там будуть створювати робочі місця, люди отримують роботу, платитимуть податки. Тобто це не означає, що, знаєте, так вони залізли в кишені до американських платників податків і вони стали бідніші. Ні, швидше навпаки буде. Тому мій колега правильно сказав, що ця промова насправді ж була в першу чергу спрямована на американських громадян. Тобто він, як президент Сполучених Штатів Америки, звертається до своїх співгромадян, до своїх виборців і пояснює їм, чому ті кроки, які він збирається здійснити, є не просто необхідними, а чому вони ще є і корисними безпосередньо для кожного громадянина Сполучених Штатів Америки. Я от закінчу буквально. Ми ж розуміємо, що не треба було пояснювати пересічному американцю в період, там, я не знаю, коли існувала так звана залізна завіса і коли існувала оцей феномен холодної війни.
Не треба ж було пересічним американцям пояснювати, чому стільки грошей витрачається на сектор нацбезпеки і оборони. Ні, всі розуміли, що є загроза для їхнього добробуту, для їхнього життя. Що цей от комунізм тоді насувався, грубо кажучи. А сьогодні, мабуть, тероризм не є настільки потужним, як тоді оцей от комуністичний табір. Але він так само становить загрозу. Тауери оці от вежі в Нью-Йорку не комуністи зруйнували, розумієте, а терористи. Тобто вони зробили те, що не вдалося свого часу зробити за великим рахунком цим от комуністичним режимом. І я думаю, що зараз американців відбувається певне витворізіння. Оцей от період кінця історії, Фукуями 91-го там року, коли здавалося, що все, тепер ми будемо всі рухатися в одному річищі, він минув. І на сьогоднішній день в Америці, у всьому світі почали усвідомлювати, що світ стикається з новими викликами. І ці виклики не є менш безпечними, менш небезпечними, ніж були попередні. Тому я схильний думати, що в даному контексті дедалі більше людей в світі і політичних лідерів в першу чергу дійшли до усвідомлення того, що треба підтримувати і Україну, і Ізраїль, і інше. Багато насправді є політичних режимів, які на сьогоднішній день є своєрідними запобіжниками від поширення цієї нестабільності і ворожості, і збажання зруйнувати світовий порядок. І якщо нинішня архітектура міжнародних відносин не впорається з цим завданням, як так успішно, як вона впоралася насправді з завданням після Другої світової війни, уникнути цього глобального конфлікту між двома блоками, то ця структура або перетвориться на рудименти атавізму, хвост відпав, а копчик лишився. Так і тут, тобто ООН лишиться, власне кажучи, вже по деревах лазити ми з ним не зможемо, якщо так метафорично говорити. І буде витворюватися паралельні якісь структури, але я схильний думати, я в цьому плані все-таки є оптимістом, що ООН, і ті держави, які там грають першу скрипку, вони знайдуть собі і мудрість, і мужність для того, щоб привести цю організацію до нових викликів. Це, пане Валентине, це ми можемо проділити, я думаю, тут і на одну годину для того, щоб обговорити важливість реформи Організації Об'єднаних Націй, про яку неодноразово заявляв і президент України Володимир Зеленський. Зараз давайте повернемося до промови Джо Байдена і взагалі до допомоги Україні. Антон Швець, економічний експерт, військовослужбовець Сил оборони, долучається до нашого ефіру. Пане Антоне, вітаємо. Вітаю. І от якщо заговорили про гроші, нещодавно коментуючи фінансову допомогу для України з боку Вашингтону, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба пояснив, чому останнім часом так часто в розмові про фінансову допомогу для України виникає у західних ЗМІ та серед західних лідерів теза про те, зокрема від лідерів Сполучених Штатах, теза про корумпованість України. І дійсно, ми почали все частіше зустрічати останнім часом і в ЗМІ, і в промовах. І от, за словами міністра Кулеби, це пов'язано з двома речами. Перший – це євроінтеграційний шлях України. І, мовляв, теза про корупцію, вона має на меті сповільнити шлях або спричинити певні перешкоди. А друга – це дійсно вибори у Сполучених Штатах. І, мовляв, саме на цій тезі спекулюють ті, хто виступає проти воєнної допомоги Україні. Зокрема, крило, яке підтримує одного з популярних кандидатів на пост президента Сполучених Штатів. Отже, пане Антоне, в контексті фінансової допомоги і оцієї корупції, про яку постійно говорять на Заході, наскільки оці тези можуть заважати у майбутньому або зменшити підтримку з боку Сполучених Штатів? Дивіться, сказати про те, який буде політичний ландшафт в Сполучених Штатах, на даний момент дуже складно. Щоб там не сталося, підтримка України – це, так би мовити, двопартійний процес. І насправді ті, хто вважають себе союзниками України, є як в складі демократичної партії, так і в складі республіканської партії. Тим не менш, зараз в республіканській партії певні, так би мовити, проблеми, які деякі впливові демократи навіть називають civil war серед республіканців. Все це насправді достатньо складно аналізувати, але і не потрібно. Якщо ми з вами зосередимося саме на аналізі двопартійної підтримки України і на промові Байдена, то ми можемо сказати, що насправді популістичні закиди певних кіл республіканської партії Байден спростовує своєю промовою. В цій промові він використовує тези, які використовував Рузвельт. Наприклад, Байден назвав Америку арсеналом демократії, так само, як колись
називав Рузвельт. Це про те, що система допомоги Україні, а також разом Ізраїлю і навіть Тайваню, це така річ, яку Америка повинна робити задля того, аби зберігати своє положення у світі. Більш того, Байден про це каже навіть ширше. Да? Він каже, що, по-перше, більшість цих грошей ніколи не потрапляють в Україну. В Україну потрапляє озброєння, яке виготовляють в Сполучених Штатах, а також в країнах, які є союзниками Сполучених Штатів. По-друге, Байден натякає на те, що якщо Америка усунеться від вирішення проблем по всьому світі, то рано чи пізно ці проблеми стануть настільки величезними, що Америці все одно доведеться їх вирішувати і вже вирішувати, ведучи війни особисто. І це є насправді дуже великою проблемою. Тому ми бачимо, що навіть під час політичної кризи і перед час передвиборчої кампанії, яка йде в Сполучених Штатах зараз, багато людей розуміють, ну, впливових людей, я маю на увазі, розуміють, що підтримка України, Ізраїлю, Тайваню – це і є системна діяльність Сполучених Штатів для підтримки демократії у всьому світі. Саме тому Байден і каже про арсенал демократії. Так, воювати будуть окремо Тайвань, окремо Україна і окремо Ізраїль. Але Сполучені Штати будуть стояти за нашими спинами і будуть нас підтримувати. І насправді саме цю тезу ніхто не спростовує навіть серед впливових республіканців. Пане Богдане, в Сполучених Штатах уже не раз наголошували на тому, що у них ресурсу вистачить підтримувати Україну і Україну, і Ізраїль паралельно. Чи дійсно це так? Чи ми пересвідчилися в цьому завдяки цьому спільному пакету на понад 100 мільярдів? Це перше. І друге, чи буде у зв'язку з виборчим процесом у Сполучених Штатах ще більше зростати підтримка України, тому що, ну, українська тема активно використовується, наприклад, і демократами, і частиною республіканців. Тобто, чи можемо ми розраховувати завдяки американським виборам на ще більшу і більшу підтримку нашої держави? Давайте на перше питання відповім. Я вважаю, що все ж таки дійсно контекст, який зараз існує в Сполучених Штатах Америки, він вимагає від цієї держави досить таких відчутних рішень. Одним із інструментів, які завжди США використовували, це свій потенціал, да, військовий і фінансово-економічний. Оце якби два кити, на яких вибудовується політика, зовнішня політика, позиціонування Сполучених Штатів Америки. Ну і третій – це soft power, тобто, да, от, так скажемо, засіб, інструмент такого культурного поширення своїх цінностей, який завжди також відігравав ключову роль. От, власне, якраз виділення допомоги фінансової і Україні, і Ізраїлю – це рішення, яке може бути дуже швидко прийнято, якби не було якраз цього передвиборчого контексту, там спікеріади. І воно б продемонструвало після, наприклад, да, заяв, промов, інструментарно, як Сполучені Штати Америки підсилюють все ж таки демократію в глобальному контексті, допомагаючи Україні. Тому, звісно, з потенціалом тим, який є у цій країні, вони у змозі, так скажемо, менеджерити ці процеси, які вимагають в один і той самий час, да, підтримки і відповідей на складні питання в рамках російсько-української війни і безпосередньо ситуації на Близькому Сході. Друге питання щодо популярності, так скажемо, да, питання підтримки України і виборів в Сполучених Штатах Америки. У мене тут досить двоякі відчуття. Я також неодноразово казав, наголошував, що деякі, можливо, сили, деякі політики в Америці можуть питання підтримки України використовувати у неприйнятний спосіб. Тобто, да, робити з нього конфліктним тему для того, щоб внутрішньо стимулювати певні розколи і готувати, наприклад, ту чи іншу частину американського суспільства до конфронтації. Не виключено, що такий задум
він в певних силах, не лише всередині США, наприклад, а там ми знаємо з попередніх виборів, наскільки там держава-агресорка Росія включалася в контекст внутрішньополітичний в США, тому не виключено, що такі ризики будуть продовжуватися. Ми вже зараз частково можемо їх спостерігати. Тому тут максимально важливо, щоб наші партнери в Сполучених Штатах Америки, вони безпосередньо також реагували внутрішньо на ці певні загрози по дестабілізації політичної ситуації в рамках все більш наростаючої конфронтації між ключовими політичними силами і кандидатами. Вона буде однозначно. Так само, як і поляризація електорату всередині Сполучених Штатів Америки. І це я б радше враховував як ризик для нас, на жаль. І з цим потрібно нам також намагатися працювати, хоча ми розуміємо, що ми не маємо і не мали б мати ніякого впливу на те, який вибір будуть робити американці на своїх демократичних виборах. Пане Валентине, у Кремлі так відреагували цікаво на цю промову. Вони так образилися. Ось Пісков сказав про те, що це, мовляв, такі порівняння, порівнювати президента Путіна із Хамас недопустимо і таке інше. Слухайте, а з яких взагалі, з якого часу Росію турбує взагалі, що про неї кажуть? Останнім часом нічого хорошого, а тут раптом так. Ні, чому? Насправді їх завжди це турбувало. Просто до чого це призводило? Говорять, вони якось реагують, але це ніколи не ставало на заваді їхній деструктивній діяльності. Чомусь Пісков не відреагував на те, що в секторі Газа висіли плакати з Асадом, Путіним і цим лідером Хамаса. Тобто це Піскова жодним чином не ображало, що Хамас поставив Путіна в один ряд зі своїм лідером. Це окей було. Абсолютно не ображають візити талібів, наприклад. Абсолютно не ображають і не гребують спілкуванням Хезболла. Тобто це все окей. Тут раптом він так здивувався, що його поставили інші. Це реально дуже кумедно виглядає. Якщо б це Байден придумав, грубо кажучи, що насправді контактів між Росією і Хамасом не було, і не було візитів до Москви, і не було шалу російської пропаганди в перші дні цього, абсолютно варварського вторгнення Хамасу на територію Ізраїлю, то, звичайно, можна було поображатися, що ми ж так не робили, а ви нас от поставили з ним в один ряд. Ні, ви стали з ним в один ряд. І інші помітили це і просто констатують факт. А у вас є вибір, тобто або ви далі рухаєтеся з ними, або треба виходити і якось стати на інший бік. Але зрозуміло, що путінський режим на це абсолютно неспроможний і швидше за все і далі буде вже просто лідером всіх деструктивних сил, які існують в світі. Причому, я кажу, як на державному рівні, так і на рівні окремих терористичних організацій. Але це не є новиною. Також треба зважати на це, що це практика, в якій, ще починаючи з Радянського Союзу, той політичний режим був достатньо успішним. І тут би я хотів би ще дещо додати до того, що сказав пан Богдан, що насправді американці були, як то кажуть, very reluctant. Бо дуже неохоче вони втягувалися і в Першу світову війну, і в Другу світову війну. Тобто намагалися усамітнитися і відсторонитися. Бо це, європейські проблеми, нас вони не торкаються, ми не хочемо влазити. Але їхня участь потім все змінювала. Так, і є ще один нюанс. Якраз напередодні Другої світової війни згадували, що в промові Байден взяв якраз відому фразу Рузвельта, але вона відома всім американським школярам, бо у них є так само певний набір знань, які є загально обов'язкові. Так от у них напередодні Другої світової війни також відбувалися вибори. І Америка тоді декларувала чітко нейтралітет, і він був дуже популярний, але водночас вже визрівало усвідомлення необхідності підтримки демократичних режимів в Європі, які протистояли на той момент нацистській Німеччині. І кандидати досягли між собою згоди, що питання участі або неучасті Сполучених Штатів Америки у підтримці, щонайменше, ми не говорили там про війну, але в принципі про оцей нейтралітет чи нейтралітет, не буде питанням передвиборчої кампанії. І в принципі Рузвельт у кампанію виграв. Тому я погоджуюся з паном Богданом, що такі ризики, безумовно, не можна скидати з рахунку. Але я схильний думати, що все-таки
ну, рівень відповідальності і рівень зрілості американських політичних і, головне, економічних еліт, або те, що там люблять називати оце глибинною державою, і, головне, досвід, да, вже реагування на подібні ситуації, він є достатнім для того, щоб не перетворити питання підтримки чи не підтримки України. А я наголошую, йдеться не просто про підтримку України чи не Ізраїлю. Йдеться про підтримку тих чинників, які забезпечують стабільність сьогодні в світі. Або усунення від підтримки цих чинників, а це опосередкована підтримка тих чинників, які впливають на дестабілізацію в світі. От я схильний думати, що вони все-таки утримуються. Тим більше, що, як правильно зазначили мої колеги, водорозділ ж проходить не по партійній лінії. Тобто є серед демократів різні погляди і є серед республіканців різні погляди. Але на сьогоднішній день ми бачимо, що дійсно це є двопартійна підтримка, тобто консолідована позиція як республіканців, так і демократів. Ну, в плані підтримки України є однозначно, да, не одностайною, але однозначно. І це безумовно. І другий момент. А давайте задаємо іншу промову Путіна, коли він сказав, що атакам постачання Україні було великою помилкою, тому що коли тепер, якщо там зазнає тут поразки Україна, то разом з нею поразки зазнає і Штати, і у Штатів вже не буде можливості сказати, що ми програли, тому що ми не надали щось нормальне. Ви, типа, програли повною своєю участю. Я думаю, що у Вашингтоні почули цю фразу. Треба розуміти, що сьогодні наші стосунки зі Штатами є, за великим рахунком, союзницькими. І не може бути так, що ми програємо, а Штати нібито умиють руки, для них нібито нічого не сталося. Згадаємо навіть історію з Афганістаном. Ну, де, коли американцям дорікали, що вони там програли війну, хоча чітко зазначили, що вони не ставили собі за мету збудувати Афганістан. Вони ставили собі за мету ліквідувати там певне терористичне угруповання. І вони впоралися з цим завданням. Так от, коли ми говоримо про сьогоднішню ситуацію в Україні, то треба розуміти, що в Україні вирішується питання прийнятних або неприйнятних моделей поведінки на міжнародній арені. І будь-який сценарій завершення війни, який буде виходити за межі нинішнього міжнародного права, що, зокрема, відображено в цій формулі миру Зеленського, ну, буде означати як своєрідний карт-бланш, що ті держави, ті стовпи нинішнього світового порядку, ну, за великим рахунком, не змогли забезпечити дотримання цього порядку всіма учасниками. Це відкрите скриньку Пандори. Я далі, що далі буде. Тому в цьому контексті все-таки оцей от з кожним наступним кроком між нами і Сполученими Штатами вибудовується дедалі міцний оцей от зв'язок. І це означає, що ми з ними вже сидимо в одному літаку. І історії, грубо кажучи, про те, що оце от крісло в Нью-Йорк не летить, от весь літак літить, а це не летить. Ну, так не буде. Зрозуміло, пане Валентине. Тут, насправді, варто нагадати, що не лише президент США Джо Байден у перші дні вторгнення терористів до Ізраїлю підтримав керівництво країни Ізраїля і президент України попри війну Володимир Зеленський був один з перших світових лідерів, що висловив слова підтримки. І навіть збирався до Ізраїлю. Тут, пане Богдане, оцю ситуацію хотілося обговорити з візитом президента України, адже, ну, ми бачили цілий десант європейських лідерів, там і Сунак, і Шольц, і президент США Джо Байден, і Макрон. Всі вони вже побували в Ізраїлі і висловили свої слова підтримки особисто. Утім, президент України Володимир Зеленський туди поки не потрапив. Я пам'ятаю, навіть дехто з моїх співрозмовників казали, що оця теза, мовляв, що президенту України відмовили це все, значить, інформаційно-психологічна спеціальна операція російських спецслужб. Утім, врешті, міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба таки підтвердив, що, мовляв, говорити про відмову у візиті некоректно. Утім, в Ізраїлі сказали Володимиру Зеленському, що треба почекати. От із чим пов'язано ось це прохання почекати? Адже ця відповідь, вона надійшла, якщо не помиляюся, або в той самий день, або на тлі розмови телефонної прем'єра Ізраїля Нетаньяху із воєнним злочинцем Путіним. Я вважаю, що, ну, у нас контекст, так скажемо, да, до того, як Хамас безпосередньо здійснив ці атаки на Ізраїль, у нас контекст двосторонніх відносин, ну, мав різну динаміку. Тобто, да, він був досить таким хвилеподібним. Ми очікували від Ізраїлю більше. І в контексті підтримки, позиціонування і допомоги.
але не отримували цього. І були у нас такі чутливі питання, вони і залишаються, які нашаровувалися на наші двосторонні відносини. Але дійсно, коли таке сталося, така терористична атака безпосередньо по відношенню на Ізраїль, ми як країна, яка безпосередньо бореться з тероризмом, з воєнними злочинцями російськими, ми висловили свою солідарну підтримку, очікуючи також у зворотній бік відповідної реакції. Вона поки стримана, і я думаю, що будемо очікувати, знову ж таки, яким чином далі будуть розгортатися події, в першу чергу, на Близькому Сході. Тому б я б не драматизував і не максимально не закцентовував увагу на тому, чому, власне, поки що не було такого візиту здійснено. Знаєте, частина лідерів поїхала до Китаю. Так, там був воєнний злочинець Путіна, представники Талібану, там і Орбан туди поїхав. Хтось поїхав до Ізраїлю, наприклад. І от тут одразу виникає питання, певно, наших глядачів теж. А де тут у цій от у цих двох таборах, скажімо так, які розділилися от саме на тлі війни на Близькому Сході? Так, де тут позиція Володимира Зеленського? А можна лаконічно скажу? Будь ласка. Ну це все одно, що частина поїхала на сходку кримінальних авторитетів, а інша частина поїхала на сходку правоохоронних органів, які борються проти цих кримінальних авторитетів. Тобто тут компромісів бути не може. Ну от і все. І як правильно хтось сказав з українських чинників про Орбана, він, сподіваюся, руки після того помив, міністр як вітався з цим воєнним злочинцем. Тому, ви теж не драматизували б історію з поки що невідвіданими президентом України Ізраїля? Бо, врешті, все ж таки, така відповідь мені достеменно досі не зрозуміла. Чому? Ні, дивіться, там же ж йдеться не просто про візит. Йдеться про те, що цей візит має бути результативним. Тобто ми ж за результатами цього візиту щось сподіваємося отримати від Ізраїлю. Ну, а Ізраїль, відповідно, щось хотів би отримати від нас. І з огляду на ситуацію, наразі Ізраїлю, мабуть, не до того, щоб нам щось обіцяти або щось допомогти. Плюс у Ізраїля все одно є свої проблеми. Це ж не можна розглядати це як лише двохсторонні відносини, які відбуваються в сферичному вакуумі. Є взаємини Ізраїля з Іраном, є взаємини Ізраїлю з Саудівською Аравією, які нещодавно намагалися нормалізувати. Багато хто пов'язує оці витівки терористів якраз як намагання зірвати домовленості з Саудівською Аравією, що могли б стати величезним поштовхом до врегулювання. Треба розуміти, що між Саудівською Аравією і Іраном є величезні тертя. Величезні проблеми. Я не кажу про релігійний чинник суніти-шиїти, а про те, що у них є проблеми в тому ж самому Ємені, грубо кажучи. Тобто у них багато хто намагається представити цей мусульманський, ісламський світ як щось цінне і монолітне. Це не так. І, знову ж таки, специфічні стосунки Саудівської Аравії зі Сполученими Штатами, наприклад. Взаємини у сфері ОПЕК, наприклад. Взаємини ембарго на російську нафту, грубо кажучи. Чи позиції, знову ж таки, ОПЕК. Тобто це значно складніша проблематика. Вона не може звестися винятково до суто якогось, знаєте, емоційно приємно нам чи неприємно побачити когось десь. За всім цим стоять цілком реальні прагматичні інтереси. І на сьогоднішній день скидається на те, що все-таки пріоритетом для України і пріоритетом для Ізраїлю все-таки не є налагодження двохсторонніх взаємин. Що все-таки ми налагоджуємо стосунки з третіми державами, які в свою чергу виконують роль своєрідних трансмісій. Тобто, грубо кажучи, і ми вибудовуємо стосунки з Штатами, і Ізраїль вибудовує стосунки зі Штатами. Відповідно, це те, що нас пов'язує. Ми вибудовуємо стосунки з Європейським Союзом і НАТО, і Ізраїль вибудовує стосунки з Європейським Союзом і НАТО. І це також конфігурація, яка нас пов'язує. Але безпосередньо, просто на рівні якихось міждержавних взаємин, так, поки що не досягли, мабуть, не те, що бажаного, а більш продуктивного. Але я впевнений, що це питання часу. І реально, я би не став драматизувати, як оці всі розкази, хтось поїхав, не поїхав, хотіли, як деякі почали істерику це. Я думаю, що той, хто найбільше про це чеше, може здійснити свій сивочолий візит до Ізраїлю. І показати, що деяких українських політиків приймають. Дякуємо.
Пане Антоне, давайте з вами, як з економічним експертом, повернемося власне до цієї суми допомоги, майже 62 мільярди доларів. Давайте спробуємо оцінити, наскільки це багато і на що переважно буде витрачена ця допомога, коли ми її отримаємо. Там, я думаю, що казати про конкретні суми загалом достатньо складно, бо частина допомоги не алокована між допомогою, яка піде суто на Україну, чи Ізраїль, чи ще щось. І потрібно розуміти, що насправді законопроект з бюджету – це пропозиція Білого Дому. Да? А конкретне бюджетування буде залежати від вже законодавців, які повинні будуть проголосувати. Тобто це запит. Да? А наскільки за вашими прогнозами може змінитися ця сума або за вашим досвідом? Не може змінитися не тільки сума, але й призначення платежів. Тобто сума в кінці може залишитися та сама, але саме призначення може бути різним. Якщо ми кажемо про ті суми, які потрапляють до України, це 12 мільярдів доларів до Ukraine Security Assistance Initiative, що логічно, воно так і називається, 18 мільярдів на поповнення складів. Вони якось будуть розподілені між Ізраїлем та Україною, але більша частина з цих грошей, скоріш за все, достанеться Україні. Але, знову ж таки, не у вигляді грошей, а у вигляді зброї. Наприклад, Сполучені Штати на даний момент видали Ізраїлю частину снарядів, які були зарезервовані для України. Але вони територіально знаходилися в Ізраїлі, і в даний момент їх простіше було видати Ізраїлю, в якого є там певний дефіцит. Також важливою, я вважаю, сума є, яка буде витрачена на кібертехнічну і розвідувальну підтримку, але також на розширення виробництва. Це насправді дуже важлива річ, бо зараз всі розуміють, що війна майбутнього, до якого готувалися як Ізраїль, так і Сполучені Штати, вона буде відрізнятися від реальної війни, з якою ми всі стикнемося. Ми вже стикнулися, Ізраїль вже стикнувся, а у Сполучених Штатів, скоріш за все попереду. І, наприклад, виникла проблема там з виробництвом стінгерів. Бо їх не виробляли, бо в тій концепції війни, яка була до початку повномасштабної війни, до нападу до Ізраїлю, вони уявляли собі війну якось не так. Зараз це все потрібно змінювати, виробництво зброї потрібно розширювати, і на це потрібні інвестиції. І на це також виділяється 14,4 мільярди доларів. Також є пряма фінансова підтримка України, вона, звісно, макрофінансова, вона, звісно, буде отримана Україною. Це 11,8 мільярдів доларів за запитом Білого Дому. Насправді, з точки зору України, це величезні кошти, бо все, що виділяє нам особисто МВФ, це 15,5 мільярдів доларів на 4 роки. Частину ми вже отримали. 10 тільки на рік від Сполучених Штатів – це багато. Не треба думати, що якщо там є якісь проблеми, якщо всі суми не дістаються нам, то те, що нам дістаються, це мало. Це насправді великі гроші, суто для нас. І це тільки пряма бюджетна підтримка. Окрім цього, є інші підтримки щодо наших біженців, щодо додаткових програм підтримки або розбудови України. Там, насправді, великі кошти ще додатково дотікають. Тому я вважаю, що насправді суто з того, що нам потрібно, що ми могли отримати зі Сполучених Штатів, сам запит Білого Дому, він великий. Якою мірою він буде підтриманий і яка частина там України буде? 80%, 85%, може 75%? Це, питання дискусійне. Зрозуміло, пане Антоне. Так, побачимо. Утім, найголовніше, що, скажімо, попри розпрошування, попри підтримку і України, і Ізраїлю, бачимо, що велика фінансова підтримка запланована і для нашої держави. Дякуємо, Антон Швець, економічний експерт, військовослужбовець Сил оборони, долучався до нашого ефіру. Пане Богдане, наостанок ще, ми заговорили вже опосередковано про майбутнє відносин між Україною та Ізраїлем. Нещодавно, попри те, що перші особи Ізраїлю поки прямі паралелі між Хамасом та Путіним не проводять, як робить це президент США Джо Байден. Утім, один з лідерів партії, зокрема Нетаньяху, нещодавно іронічно так вийшло, що за іронією долі, виступаючи в ефірі Russia Today, він звернувся до росіян і заявив, що
Цитую: «Росія підтримує нацистів, які хочуть чинити геноцид нашого народу. Росія заплатить. Слухайте мене уважно, ми покінчимо з цими нацистами, ми виграємо війну, а після того ми подбаємо, щоб Україна виграла, ми подбаємо, щоб ви заплатили за те, що зробили. Ви як Росія». Кінець цитати. І от, пане Богдане, скажіть, на вашу думку, чи зробить висновки певні Ізраїль у своїх відносинах із Росією після завершення цієї війни? Адже пам'ятаємо, що той самий Нетаньяху, ну, він намагався, принаймні, не те, що нейтральних, а навіть більш теплих стосунків дотримуватися із воєнним злочинцем Путіном. Ну, однозначно, ситуація, яка зараз, вона видозмінить і відносини, і позиціонування Ізраїля в контексті якраз вибудовування там майбутніх двосторонніх відносин з Росією. Це перше. Друге, чому відбувалося, власне, так в рамках наших двосторонніх відносин? Тобто, да, що ми очікували більше, але не завжди отримали це у відповідь від Ізраїлю, верніше, від влади ізраїльської. Тому що є своя, так скажемо, історія і між особистісних відносин, між Нетаньяху і Путіним. Вона досить така тривала, скажімо так. І є контекст якраз регіональний, тобто, да, близькосхідний. В цьому контексті, ну, також Росія присутня завжди була в тій чи іншій мірі. І в рамках якраз цього, я думаю, Ізраїль також, так скажемо, вибудовував свої відносини з Росією. От в цьому складному, от колега також зазначав, складному такому близькосхідному векторі і напрямку, де є різні країни, де зосереджені різні інтереси, де також є впливи ключових глобальних гравців. І, я думаю, Ізраїль сподівався, що такою свою позицію в контексті російсько-української війни, так скажемо, не зовсім тратівливою для Кремля, можливо, буде можливість для них убезпечитись від, так скажемо, різких дій їхніх опонентів, як мінімум Іран. І вони вбачали, можливо, що Росія також має певні, да, контакти і співробітництво з цією державою. Тому, власне, це таке позиціонування, воно було продиктовано, в першу чергу, інтересами Ізраїлю, тобто, да, влади діючої, яка там є, і фактор репатріантів. Не варто також виключати, їх дуже багато. Зрозуміли, пане Богдане. Тому цей внутрішньополітичний фактор, він також важливий, його потрібно також включати в цю всю палітру складну взаємовідносин абсолютно між погоджусь різними країнами і, зокрема, нашими двосторонніми відносинами. Дякуємо. Богдан Ференс, експерт з міжнародних питань, долучався до нашого ефіру. Спасибі. Спасибі вам, пане Валентине. Давайте підсумуємо. Оце звернення Байдена. По-перше, навіщо воно прозвучало саме зараз? І, по-друге, яка все ж таки була основна, ключова теза «Демократичний світ проти Росії»? Ні, демократичний світ проти терору. Проти терору, проти тих, хто хоче зруйнувати засади, на яких сьогоднішній світ ґрунтується, і які дають нам право називати сучасний світ як цивілізований. Тобто це класна фраза, хтось написав, що в той час, як Ізраїль, ну і Україна хоче захистити своїх громадян від варварів, да, захистити цивілізацію від варварів. Ну, в Росії і на деяких інших, да, там, територіях місцеві політичні режими намагаються захистити своїх варварів від цивілізації. От і все. Все дуже просто. І це протистояння, воно є достатньо самоочевидним. І... А у вас не склалося враження, що це був якийсь певний від Байдена заклик до дії? Тобто певне прискорення процесів, тому що він наголосив на тому, що Америка може заплатити дорожче пізніше. Так це очевидні речі. Я вам скажу більше, що Америка вже могла б заплатити менше, а головне, що якби ми б заплатили включилося менше, якщо б в нашому розпорядженні швидше опинилися всі ті інструменти, які сьогодні до нас потрапляють. Тобто мова йде, спочатку почнемо, протиповітряна оборона, спочатку, да, закрити небо над Україною, пам'ятаєте, перші, да, наші, так мовити, вимоги, звернення до цивілізованого людства. Далі, бронетехніка, далі, важка бронетехніка, артилерія, потім танки, літаки, сьогодні ці далекобійні ракети. І все це дуже повільно. Я розумію, чому, ми вже обговорювали, не хочу повторюватися. Але тим не менше, треба розуміти, що все-таки, скажімо так, це от відтягування
воно дуже дорого коштує нам. І дійсно, якщо це можна було б здолати, грубо кажучи, ті самі російські ці всі оборонні споруди, коли вони ще не встигли їх збудувати, якщо б у нас були необхідні інструменти, то так, у нас сьогодні є ці інструменти, але у росіян вже там є відповідні захисні споруди, і цих інструментів вже нам бракує. Треба додаткові, власне кажучи, і постачання, і додаткові інструментарії. Тому Байден абсолютно правильно все сказав, але повторюся, що це дійсно заклик до дій, але і звернення до громадян США. В другу чергу це до нас з вами також звернення, що нас будуть підтримувати. І в третю чергу це також звернення і до Путіна, і до росіян, щоб вони не плекали ілюзії. Про те, що щось може змінитися, і там щось буде не так, як наразі відбувається. Так, ні, залишилося... не зміниться ці. Величезна була інерція для того, щоб зрушити процес з мертвої точки. Але на сьогоднішній день і зупинити всю цю машинерію просто неможливо, так от як собі уявляє Путін. Тим більше, знову ж таки, в умовах демократичних режимів, якими є, зокрема, і Сполучені Штати Америки, і наші основні партнери. Тобто просто пояснити навіть власним виборцям, чому ми вгатили сюди купу ресурсів, а в результаті вийшли на якісь дивні, неприйнятні варіанти завершення. Це буде колапсом і катастрофою для тих політичних режимів, які, власне кажучи, не просто виказували свою підтримку нам, але і дійсно надавали таку підтримку. Тому, повірте мені, ймовірність того, що ми найближчим часом побачимо якісь драматичні, радикальні зміни політичних еліт в тих державах, які нас підтримують, вони прагнуть до нуля. Я схильний думати, що і далі будемо отримувати всю необхідну підтримку. Так, пане Валентине, дякуємо вам, що ви сьогодні були з нами. Це був Валентин Гладких, політолог. Дякуємо. Обговорював так надихаючу промову Джо Байдена. Будемо спостерігати за її наслідками. І будемо дивитися, хто почув цю промову і ті слова, до яких він звертався. Так. Я знаю, хто не почув. Працівників тих аеродромів, які були атаковані атаками самі, де знищено було купу і їхньої воєнної техніки, літаків і особового складу. Нічого вони вже страшного. Десь слухають пісні Кобзона на його концерті в пеклі. І принагідно дякуємо за це не лише Сполученим Штатам, а й Збройним силам України, так, які професійно виконують свою роботу щодо ліквідації окупантів на українській землі. А зараз поговоримо про інформаційні атаки, які теж відбуваються на тлі того, яка ситуація в нас на фронті. І зосередження, що цікаво, ці інформаційні атаки не лише на українців всередині України, не лише на наших партнерів за кордоном, а й на українців за кордоном. Про це, зокрема, будемо говорити з Миколою Балабаном, заступником керівника Центру стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки. Вітаємо. Вітаю, студія, слава Україні. Героям слава. Отже, зруйнувати, скажімо так, образ, зруйнувати підтримку нашим біженцям за кордоном Росія намагається від перших днів війни. І розуміємо, що деякі, скажімо так, тези, деякі інформаційні, психологічні спеціальні операції проводяться саме із прицілом на тих українців, які були вимушені залишити свої оселі через війну. Можете назвати такі основні, найпопулярніші наративи, які просуває Росія щодо тих українців, які шукають захисту та притулку у Європі? Дякую дуже за питання. Дивіться, ми мусимо розуміти, що російські спеціалісти з інформаційних операцій, вони працюють дуже системно. І коли вони починають, власне, якісь свої інформаційні атаки в середовищі і всередині, власне, українців, які знаходяться за кордоном, вони завжди мають багато рівнів. Відповідно, ці рівні обслуговують або там працюють з різними наративами. Для росіян, власне, оця тема дискредитації українців в Європі, вона є дуже цікава. Вони з нею дуже активно працюють. І тут ми можемо виділити таких кілька основних рівнів. Перший і такий найпростіший основний базовий рівень – це українці, які, власне, щоб посварити українців всередині. Тобто вони заходять в різні українські чати, різні українські групи в соціальних мережах. Ви знаєте, українці швидко вміють, ми швидко вміємо згруповуватися по якихось проблемах, по якихось питаннях, по країнах, де українці виїхали. Росіяни заходять в ці групи за допомогою своїх ботів, різними способами, і вони починають там робити якісь сварки між українцями. Наприклад, там хто виїхав, наприклад, з Західної України, на Західній Україні не так страшно, можна виїжджати.
І відповідно це ніби як такий перша задача чи перший рівень — це посварити всередині українців між собою, бо зразу починають дискутувати, яке місто більше захищене, яке менше, звідки там люди тікають від війни, а звідки можна і не тікати, бо там немає нічого страшного. Це перший рівень. Одночасно з цим рівнем вони обслуговують власне наратив, щоб дискредитувати українців в власне тих країнах, в тих містах, де українці перебувають, показати їх як таких людей, таких хитрих людей, які просто намагаються знайти якісь соціальні допомоги, не працювати, хоча так фактично не є. Для чого потрібен цей наратив? Цей наратив, власне, він показує, щоб показати мешканцям, власне, тих західних країн, в яких перебувають українці, що, дивіться, не варто допомагати, не варто підтримувати, тому що ці люди все одно мають якийсь поганий намір щодо вашої країни. Це одночасно, як ми знаємо, в всій Європі дуже посилені ці праві рухи, воно грає дуже на руку, власне, цим правим популістам в Європі, тому що вони їм показують, дивіться, це ж біженці, не варто приймати біженців. Одночасно, коли оцей наратив, вони намагаються його копіювати і показувати в себе для російської аудиторії, що дивіться, європейці насправді не хочуть, до українців так потікали, але європейці там агресивно ставляться до українців. І так само вони намагаються цими наративами проникнути в Україну. Тобто, ви бачите, одна маленька тема, вона зразу має в собі три шари і, відповідно, три аудиторії, навколо яких, власне, працюють ці інформаційні операції. Ми мусимо розуміти, що вони проводяться цілісно. Тобто, один якийсь певний наратив, він обслуговує зразу кілька рівнів. Пане Миколо, скажіть, будь ласка, це переважно пишуть люди, чи це переважно спостерігається робота ботів, тому що, можливо, там якісь повідомлення, вони дублюються, знаєте, як це буває, або сторінки фейкові. Це в цілі фабрики працюють, чи це якісь конкретні люди виконують цю роботу? Ну, дивіться, на фабриках працюють люди. Тобто це і люди, і боти. Якщо маєте на увазі, боти – це чисто якась машина, ну, тобто, що якийсь комп'ютерно введено, і вони роблять якісь коментарі. Тобто це ми бачимо комбіновано. З одного боку є люди, які вкидають якісь дражливі теми, а з другого боку там їх можуть коментувати або лайкати боти. Коли ми говоримо про ботів, тобто за оцим ботом може бути там якась група людей. Тобто тут ми мусимо розуміти, що головне – це схопити якусь тему, яка буде розділяти. От, наприклад, як ми маємо один з найкращих прикладів, це там існує умовна німецька група, в якій обговорюється там якісь, як заповнювати документи на біженство, як українцям заповнювати документи, і між собою люди діляться інформацією. І там з'являється умовно якийсь один з дописувачів, яка там чи пише, чи дає таке запитання якесь провокативне, що я тікаю зі Львова, допоможіть мені як мені краще оформити документи. Абсолютно провокативна якась теза, вона ще й пишеться російською мовою. Як правило, ми розуміємо, що люди у Львові в більшості російською мовою не спілкуються. І тоді зразу наступний пост, якась відповідь така дуже агресивна, що як ви можете там тікати зі Львова, у Львові нічого не відбувається. Таким чином, на оцьому прикладі він дуже схожий, і люди, відповідно, починається в цій групі, починається сварка між двома категоріями людей або групами людей. Одні кажуть, ми обов'язково так, мусимо... Так, пане Миколо, давайте, у нас залишилось не так багато часу, тому давайте трошечки предметно зараз будемо розбиратися зі швидкими порадами, що робити українцям, якщо вони натрапляють на такі повідомлення у соціальних мережах. Що робити? Відповідати, аргументувати чи ігнорувати? Ні, дивіться, ігнорувати будь-які повідомлення, які мають на меті, якщо ви бачите, що вони мають на меті посварити, тобто або дискусію просто перетворити з якоїсь природньої дискусії, обговорення якоїсь проблеми на сварку, зразу потрібно ігнорувати. Чим більше ви починаєте входити в якусь розмову з тролем, тим більше ви його посилюєте і підсилюєте, власне, його меседж.
Пане Миколо, ми почули вас, дякуємо вам за ваші поради і за те, що ви розповіли про можливі загрози, які можуть чекати на українців за кордоном, які відкривають соцмережі і знаходять там таку інформацію. В цілому нагадуємо так нашим глядачам про нагідно, варто довіряти офіційним джерелам інформації, не шукати правди у анонімних телеграм-каналах, ну а частіше вмикати програму, де в кадрі ви бачите нас, адже ми стараємося саме для вас. Сьогодні з вами були Яся Лепка та Олексій Гоман. Дякуємо вам, до зустрічі, на все добре.